Росіяни сьогодні обстріляли завод «Солидарі». Інформації про загиблих та травмованих поки немає. По центру міста обстріли другий день поспіль. Попали в завод к нам, в центр попали. Біля адміністративного будинку управління попали. Вот. Самолетов, ничего не знаю, помощного стреляют. В основном это выбитые стекла возле там попадания. Сьогодні в Бахмуті була обстріляна школа та інфраструктурні об'єкти. Російська армія обстрілює місто кілька днів поспіль. Це відео Національна поліція документує наслідки. У мене дитина трьохлітній сиділа, рисувала, і як-то вона різко побіжала ко мені на кухню, а папа вийшов курити на вулицю. Тільки вийшов в під'їзд, і от це гух, я малую подмішку і одразу на вулицю. Ось такими елементами був обстріляний Бахмут. Після обстрілу усувають наслідки. В багатьох будинках вибито вікна, пошкоджено дахи, перебита лінія електромережі, перебито газопостачання. Авдіївка сьогодні зранку зазнала авіаракетного удару, пошкоджено 3 житлові будинки. Інформації щодо постраждалих немає. У Мар'їнській громаді внаслідок обстрілів знеструмлено Красногорівку. Анастасія Галасюк, новини на Суспільному.